Ладно, ж не прийшов. О, я знаю, що я зроблю. Я тут. Там вертушка є, можемо в сторону вертушки поїхати. Має яку мільярд ботів просто. З ними не перестрілювалися. Що нам газ? Да, тут працює. У нас совіть один кущак. Ага. У мене тут він два. Та, блядь, без скаку, дивись. Ultra 1 actual. Enemy UAV is in the airspace. Хто де? У нього теж колозал був. Ліз за драбина, драбина. Наверх? А що наверху? Вище. О. Забрав? Спотикнувся, да. Іди, кіт. Ліди сон сума. Ще бабка горить. Криші стоїть. О, мене звалив. На мінці. Ага. То воно спригло. Вниз звідси привик. Бачу біга. Да. А що тут, бабку? Нок. О, снайпа. О, все, докейс. Як докейс? Ще не додив. Мені написало те, що зараховано, що ти був. Де за туалетом чи де? Може вийшов просто? Не, було, чат робить. А, вирубився. Ось ще один. Блять. Де? Отому два. Сука, патрони кінчились. Та їх збита. Ось пливе, я бачу його, я за ним. Це інша тіма тоді. Через воду не... От уже не бачу. Ага.
Терка, терка, мін, ну, нитка, я попробую. А я щось на ту сторону. Блять. Давай, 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 ви, блять, вилазь нафіг. Ну ви глибоко, да? Да-да-да. О, сплива, сплива. А, ні. Показалось. Впливав. Блядь, де да? Ми вже? Може, нема сенсу тим займатися? Може, погнали звідти? У нього великий рюкзак. Він же пішов на руху. Ти його бачиш? Диви, щоб він не забрав тебе. Ти не забирай, я його жорстко розбив. Я за ним доведусь. Він до вас знов пливе. О, хтось. Ось около мене. Жо? Бля, сюрика ми кидав, бля, ай, він мене ки... Та шиба, та. Ой, мене ногну, сука. Давай, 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 давай. О, добирай. Давай, добивай, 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 добивай. Все. А, бота. Там, ils étaient deux sur moi, bande de cheaters de merde. Putain. Що це? Хто це? Я не знаю. Тут броніка. Консус якийсь, щось я візьму. Якщо допливу. Піймали, короче, рибу. Так, ці тут вийшли. А це що, залп? Так, його. Чекай, короче, забив, щоб воно не валялось. Щоб добро не валялось. Я взяв броніка, то його. Так, бляха. Паладін, привіт. Далеко він. А я його цими сюриками зацепив, а він розвернувся, по мені чимось кинув, блядь. Цією горючкою цією. Ні, щоб трошки мене не хватило їх, щоб трошки то нокнув би його. Може, щоб ножом, то може б його і вирубили. А ножі теж далеко не літають. Бо я скільки там, два там, рази. Там дуже близько треба бути, щоб ножі спрацювали. Ні, то він коло мене був, поняв? Недалеко. Mm-hmm. Лазь, давай. Так, що, я беру жабу під Джену сюди ближче, то їдемо кудись. Так. А КВЗО по тему прикольно. О, тебе диви. У нас люди. Тобто тобі бачить? Жаба відміняється. Вань, може подожди, я тобі броніка дам? Тройка? Тройного, так. Да. Давай, я на банк тоді. Лізу. У мене бепта є, якщо що. Блять, по цій воді поки до чого пиєш. Десь біля корабля, бачиш? Там трейсера літають. Піднявся, піднявся на корабль. Да? Отут? Тут піднімався? Тут теж піднявся, ні. А, з тої сторони. Туди ще болти стріляли. Якщо ног, то мене... Ось, ось, ось. Добре. Летим. Бля, не зацепився. Так, по кому тут працювали боти? Ти давай вилазь, блядь. Кот
Так, обережно тепер. Спринув. Там була дерев'яшка. Чек ти спринув. Коротше, ми їх провтикали з нами. Я думаю, треба туди прыгати, чи що? Той один. Хіба от так, давай. О, аж оново. Не в ту сторону корабля буде йти. Бля, це довбана маска. Один, наче, до берега, ні? А вони оби, наче. Чи ні? Ну, от біля корабля один. Ось в кораблю. Всередині вже. У мене залп, я перший заходжу. Хочеться їм сюрприз. А чого я, блядь, запригнути не можу? Слизько. Воду. Він там ззаді крисить. А один ззаді в нас у воду пішов. Він спринув, так. Блядь. Блін, так закрисить. Я ж все чекаю. Спринув. Блядь. Так, його тепер треба контрити. Його буде піднімати зараз. Так, я зараз поки піднімаю. Нема. О, тут глибоко. Тут дуже глибоко, і я, до речі, без маски не піду. Ой, блядь. Я чуть не відкис. Знайшов? Знайшов. Ой, блядь. А, блядь, руб зброні пропав, га? Де ми його сніпав? Він мені шуку забрав? Блядь, треба броніка забрати спочатку. Двойка там бронік є внизу, в цього першого. А до другого я не знаю, чи ти допливеш. А ну, в мене трохи запас є. Щось попробую. Тебе ребрізер? Так. Да. А, ну тоді пробуй. Це туди, там де ти оце, так? Да? Ні, там далі трохи, другий був. Другий десь тут був. Десь там. А, один сюс... тут під нами? Я вже забрав. А. Я випадково уронив сюс. Тут снайперка лежать, і якась лежить. Забрати тобі чи ні? Кровав розу. У мене є снайпер, мені. Ні, він казав, що в нього забрали. Якась розова. Ось, все, добра. Що, поїхали зі цим? Так, йдем. Тут є багі. Пішли. Спочатку на магазин, дамо. Можеш лікара дати? Бери, Толі. Ні, в мене медик. Давай, в мене звичайно. Дякую.
це глина зараз буде. Чувствую. Блять. Ой. Чекай, зараз під'їдемо. А, ти тут в машині, в цьому, в хаті. Ти грузимо, сідайте. Пластини треба. Зараз заїдемо на бас. Біля Саїду заїдемо. Забіжим, бля. Ще одна. До речі, Толік, як ти цей, як ти стрімиш на три відразу платформи? Тобто в тебе витримує система, не лагає? Та наче ні. А які ти настройки ставиш там? Ну, Full HD, так як ти то казав. А бітрейт? Блін. А я не помню. Ну там 20 тисяч. А, поди 40 тисяч вроді би. Тож ми з тобою настраювали, чи ти мені казав? Я вже не помню. Да. Просто я не знаю, у мене на дві платформи, тобто на YouTube, і то лагає чомусь. Тут тебе, тебе два кош. Та да, блін. Але ж тебе відеокарта в тебе лучше, да? Або ж там? Так, 40-ї серії, воно ж мало витягати, по ідеї. У мене іменно по цьому, по кодіровщику, тобто таке так, як інтернет, по підписку. Тут свіженько. Давай, блядь. А в тіктоці бачив я, наче ж, як там, підписуєшся, то ж, типу, підкручуєш ці ж підписників. Але... Як підкручуєш? Ну, поняв, там, типу, стріми ведуть. Ти підписуєшся не на їх, а вони на тебе всі, поняв? І тисячу так, типу, накрутили. Але, ну... Мені кажеться, що так нема смисла, тому що всі, ну, підписуються ті, що воно не інтересно їм, да, наприклад. Так, да. Ті, хто дивитись не буде і так. Да, да. Стріми ведеш, наприклад, ну, ніхто там особи їх не дивиться. Я пробував ще, поняв, вже підписуватися на тих, хто веде стріми ці ігри, поняв. Ну, все одно ті, хто веде стріми, вони не будуть теж дивитись. Ні, тому що в них немає часу це робити. Ні, то я іменно не ті, хто стріми веде, а ті, хто в нього дивляться, поняв? В нього дивляться. Да. На них підписуюсь і дехто підписується. Думаю, може так якось буде трохи краще. Ну це хіба само добре, це коли людина сама приходить. Це саме ну, це краще. Так, але ж це скільки треба год, щоб він щоб. Ну це або відос залетить якийсь. Тоді воно саме прийде. Або просто, так, да, пару років. Ну, в тіктоці там, блін, не знаю, воно так щось не сильно. Та в мене взагалі в тіктоці не йде нічого. Я теж кажу, то я, а я так подивився, думаю, ну, блін. Підходять до нас. Люди. Так, да, так, да, так. Да, да. О, то машина. Так, ага. Ось. Ось побіг. Storm just got put it in the bin, mate. Oh shit! Oh fuck! Oh, then yeah. Dobre. On the. Yeah. You can have your aptech here. I'm hit. Ah, ты еще третий наш? Середине. Чудесно. О, ще четвертий там біг. Ще є, є. Да, да, да. Завданька світить. Ось в цьому, на цьому зданні. За цим зданням. Будемо набігати. Всередині тут? Мені кажеться, всередині він. Бо він сюди біг. Блять, а де? Чи він пробіг мімо, блять? Завданька світить, десь точно є. Ага.
пробіг, значить, мимо. РПГ. РПГ звідти прилетіло. Оно, оно, він побіг нагору. Блять, ну туда. Че, че брать все? Жужу там, блять. Что за SPX? Все, гляну. Видим туда что? Давай, проедемся. Ви там обереш там, бо РПГ там літало, щоб нам це бот був. А хто це, бот лежить чи людина? А бачиш дві полоски? Ми від'їхали від нього. Ага, то що він тоді нижче, блядь? Да, скоріше за все він десь там. Обіг. Блядь. Ну щас попробую нижче спуститися. Може він отбіг ще далі? О, є, десь тут стріляють. Десь тут боти де стріляють. Десь він тут, блядь. А ну вистріли по мені, щоб тебе хоч побачили, блядь. Ага. Я не хочу стріляти, а? Серега, добрий день, добрий, добрий. О, у мене хтось б'є. А, ботіна. Так, один тут лежить, а один коло магазина. А, да, лежить, лежить. Ці будинки дивились всі? Та я ж надіюся, що він по мені стріляти буде. Чисто. Ніхто не стріляє. Вже в магазині вже. Так, немає. Один вийшов вже. А, ні, не вийшов, не вийшов. То його закинуло, хер знає куди. Тут медик лежить, якщо треба комусь. Вийшов? Чи його припили? Так, Серег, дві годинки стріма пропустили. Ні, ці не вийшли двоє. Ну, вже це закінчилось, поняв, або його прибили, або я не знаю. Ну, закінчилось, час походу вийшов, да? А ні, ні. Він відійшов. Ти думаєш? Ти думаєш, коли нас був? Що тут щось є? Саморезу, па. А ось тут? Боги мають тут більше бензину. Що, будемо їхати чи ні? Їдемо, хай живуть, хай піднімаються. Там медика треба було забрати, ну окей. Щас на заправку поїдемо і в маю вернемося. Може там той до них повернеться? Я наче надівав щось, подивлюся. Ага, немає класів. Толік, тобі привіт від Серега. А, Серега твоя? Серега, привіт. Так. Щось підфрізує у мене. Що, їдемо назад? Давай. Подивимося. Чекаємо. Та він по-любе буде там. Ого, вже радіація. Щас глянемо.
Є, диви, вже поїхали. Поїхали? Одного, да, ось він. Одного підняли і другого, бля, підняв. Фак. А, з вертольота луплять. Я ж кажу, він так крив. В мене в упорі. Ну, є, ну, курва. Блядь. Бляха. Тихо, вставляюсь. Сука. Скільки? Я одного вальну, не знаю, скільки там ще, чи один, чи двоє. Йой, де коні? Блядь. По звуку дохера їх. Ти живий? Я да. Там. Звалив. Ваня. Ото зверху? На киші, да, звалив його. Там двоє. Криша двоє. Щас. Перезаряд. Добий, Ваня, отому, на киші. А ось ще один, блядь. Ваня, добий. Блядь, знов піднявся. Блядь, троє їх там вже. Добрав когось. Блядь, там ще двоє осталось, Вань. Ти все? Я встав. Ваня, знаєш, що робити? Звалив, добивай. І ще один. Все. І ще ось знизу, блядь, один. Йоп твою мать, де вони взялися? Твою мать. Не, зверху ще один. Де вони, блядь, понабирались? Я саморезу не маю більше. Де? На моїй маркері? У будинку. Йоке там мене вбило. Дуже кого затовлю. Пістоліт в мене! Останній. Таааа. Ховайся, медик. Блін, де ти? Ще один. Не спіши, встався плашками. Оставляйся. Немає мене. Блять, тікай. Нема плашок у тебе? Немає. Наверх, на магаз біжи. Та він підніме зараз. Пробуй щось розкурюй. Не шуми так сильно, у тебе чути. Дуло стрічало, наче. Ти ви бачиш, я всередині там відкис. От там і зайди в ту байду з медиком і попробуй підняти. Ось сюди. А, ти ось цього, бля. О, тепер попробуй залутати аптеку собі. О. Плашок. Не бігай. Він вверху буде своїх піднімати. Так. Біжимо на гору. Пішли. Sorry, guys. А на горі тут повиходили всі. Sorry, guys, каже. Daddy died. Блін, ну це срока була, ти шо? Окей, you play Roblox. Ну... Все? Поначе. Блін, скільки їх тут було? Я не привик до такого вже. Вже слабоні, бля, вже. Я не привик від такої штуки, да. Наплива такого. У нас вертак цілий, о. Блін, скільки хоче, а куди його, блін? Хоть. Рюкзаків скільки не придумали. Далі. Тут була повна гепа. Так, а радіація зараз буде остання вже. Треба трошки. Допанали, беремо вертак і полетіли. Бо буде цього, якщо... Скільки набили, то ще б і на радіація задавила.
Ми долетимо, головне, щоб вертушку не розбити. Жаба, жаба справа, дві. Вон там. Квадрик ще. Вань, ми не встигнемо. Унікаються. Це вже 2 минути, а нам розвалять вертольота, то ми не доїдемо. Ну, ми могли купити диван. Може вони приїдуть зараз? А він у другу сторону пішов, він походу в каще їде. Жаба зупинилась. Ага, він на квадрику поїхав. От його задедосили. Квадрик йому задедосили. От цікаво, він забере цю машину. А, він туди їхав. Може ви під'їдете? А, ну. На всякий случай. Треба комусь? Ні. Ти щось з себе повикидав всі саморези. Та добре, у мене не, це, в мене відновлюється просто. Ага. На цьому персонаж. Це хоч катка така цікава була. Сім. Шість. П'ять. Нормально.